Тут мы, ну, законодавець встановив чітку норму в розмірі 5% від реалізації. Тобто ми не можемо вже, тут нема ні вилки, ми просто повинні прийняти це рішення для того, щоб можна було суб'єктам працювати. Податок цей встановлюється на підакцизні товари, це тобто алкогольні напої, пива, тютюнові вироби і замінники промислового тютюну, нафтопродукти, скраплений газ, речовини, що використовуються і компоненти моторних палив. Паливно-моторного, ну, відсотка до вартості, з податком на додану вартість 5%. Це раніше це був податок державний, зараз воно йде у нас. Механізм ми не прописали. Механізм це із, розумієте, що з вивочки. Да. Але якщо від акцизних товарів. Це буде двійне оподаткування. Ні, двійного не буде. Зараз Оксана Сергіївна нам дасть, будь ласка. Заступник начальника Ківерцівського об'єднання. Вона тут каже до кінця. Все, що у вас питання? Є ще? Ну, ви ще вже все сказали? Так, тут це, ну, просто просто. Давайте ще тоді з податкової, Сергіївна. А тоді вже будемо разом опублікувати. Давайте тоді є з місця. Значить, об'єктом оподаткування акцизного податку є виручка від реалізації підакцизних товарів. Якщо платник на сьогоднішній день є платником ПДВ, базою оподаткування для нього буде виручка. Ви, я, кожен платить за, скажімо, за алкоголь 45 гривень. Там є ПДВ. Тобто для мене, як для мене особистої особи, для мене, для фізичної особи, мене не цікавить. Мене цікавить виручка від реалізації тільки. Виручка від реалізації, якщо ти платник ПДВ, є ПДВ, якщо ти не платник ПДВ, просто виручка від реалізації. Акцизний податок береться на суму виручки. В кожному випадку по окремому. Є ти платник, значить разом з ПДВ. Не є ти платник, значить без ПДВ. Що не зрозуміло? Хорошо, прикидали, скільки це вже? Да, скільки це в нас має бути? Район, скільки для міста, бюджет міста. Ви не порахували цього всього? Я приблизно рахувала, це біля 450 тисяч. Сума дуже велика. Я її на сьогоднішній день, в принципі, звісно, боюся ставити, і я її поставила набагато менше. Чому? Є певні нюанси. Я про ці нюанси розказую. Це за рік 400 тисяч. Це за місяць, Володимир. Це за місяць. На сьогоднішній день, коли ми з вами розглядали заправку на Чкалова, оцю, так, 3 мільйони виручки. Перепиталися. Ніхто не помилився, ні нам, ні вам. 3 мільйони виручки є в місяць. Помножте на 15, на 5%. Це 150 тисяч ви берете тільки по одній заправці. Оксана Сергіївна, у мене вам ще питання. А скажіть, будь ласка, у нас акцизний збір такий вже він йшов 100% до державного бюджету. Вже, в принципі, у вас база даних є. Є на сьогоднішній день, але тільки з виробників. З виробників, це трошки не те. А з торгівлі не було? Не було ніколи. Ніколи. Був колись, згадайте, 90-91 рік був 5% Горбачовський податок, який йшов на виручку всю. Не було, чи це акциз, чи це на акциз. На підакцизний товар, налог свободи був колишній, ще з радянської цієї підійшов. Но не було на акцизу, на торгівлю розділу не було. Тобто тут нас виробники не стосуються, тут стосується тільки розділ на торгівлю. Розділ, важливо. І в нас тут під акцизними товарами, які є, оці, що перегоні, алкогольний, пиво, тютюн, заправки. І заправки, і вся реалізація. Промислових замінників тютюну, ну, то теж це реалізація. Це реалізація. Нафтопродукти, скраплений газ, речовин, що використовується, компоненти моторних палив, палива моторного альтернативного. То цих декількох отих видів. Плюс до того, що ми говорили, я наголошувала, всі, хто зайде до вас в місто, хоч він буде луцький, хоч він буде київський, хоч він рівненський, він буде платити у вас. По місцю. А не так, як було колись. Порядок сплати, він йде помісячно. До 20 числа, до 20 лютого всі платники, які знаходяться на вашій території міста, зобов'язані нам податково подати розрахунок. І тим самим стати на облік. Останній день взяття на облік платника підакцизних товарів за виручки є 20 лютого. Вони всі повинні в нас стати. Тобто, якщо ти іногородній, ти повинен взяти форму 20 ОПП, така є про об'єкти оподаткування, зафіксувати податковий цей. У вас податкові вона береться? Так, да. Зафіксувати цей магазин, що він в тебе є, і стати в нас на облік, і подавати цей розрахунок. А якщо на базарі поторгували, поїхав? Не поторгували на базарі. Ну чому? Якщо в нього є алкоголь на
базарі обов'язково повинен бути касовий апарат. Ну, а масло, на маслопродукти, ті, от, всі, що шторгують, це, як його, своїх там якимось контейнерів, щоб... Ні, нафтопродукти. Це те, що заправляється. Не, що заправляється, а то... Те, що заправляється. А, понятно. Я теж задавав питання по маслу, ні. Ні, немає це на увазі, як, ну що, запчастина, це, ну як її можна, це його, як... Зв'язующе. Скільки на заправу? Чкалова і жабка? Два, дві в нас. Чкалова і Аргос. Чкалова і Аргос. Оце жабка. Шапка є. Ця на Чкалова, не на Чкалова, а ця Аргос, вона є, ну я не знаю, там треба встановити контроль і легалізувати виручку. Ну, на сьогоднішній день виручка по тій заправці йде 130 тисяч. Всього на всьому місяць. Місяць. Ну, я вам кажу, я не шофер, я не знаю, як там рухи. Як там, може там і руху немає. Краще не заправляти. Ну, така от ситуація. У мене процедурне питання. Ви кажете, значить, відповідні підприємці чи підприємства, які займаються продажем підакцизних товарів, повинні стати в обліку до 20 лютого. Так. Яким чином ми можемо поширити інформацію? Ну, ясно, там, засоби інформації, т.д. і т.п. А ще по базі кожного мишлисти можемо надсилати якусь інформаційну змісту чи як? Ми мали би тут відобразити особи, суб'єкти. Треба говорити, чому я вам кажу, я вже так говорила. У нас на сьогоднішній день підприємці з району приходять і кажуть запитання, починають за це акциз здавати, от, і ти йому кажеш, що 5%, він каже, а я думаю, а що таке в мене всі тютюн беруть? Він акциз не нарахував тютюн і каже, блоками, я його вожу 20 днів вже, це його. А в мене люди всі приходять і беруть. Не знають люди, сьогодні люди неграмотні. І щоб вони могли закласти в ціну, уже сьогодні 5%. На тютюн ціна закладається, на кожній пачці є максимальна роздрібна ціна. Плюс 5%, оце і є ціна. З алкоголем встановлена державою мінімальна ціна роздрібна. Тобто кожний платник має право закладати рентабельність, прибильність закладає, скільки хоче. Заміна акцизного податку замінив розрахунок по алкоголю виноградарства. Виноградарство було державний бюджет, воно йшло 1,5%. Тобто, виходить, по алкоголю пішла збільшення до вартості, скажімо так, на 3,5%. А виноградарство відміняється? Відміняється. І відміняється одночасно торгові патенти. Ті, що були обов'язковою умовою для продажі алкоголю тютюну, обов'язково був на точку братися торговий патент. Відмінились з 1 січня, їх немає. Оце вам два види податків, які частково замінюють цей податок на акцизний, а частково його треба заплатити. У мене ще таке питання. Вибачте, ну крім точок, які продають в роздріб, а кафе, ресторани, вони підпадають? Звісно, це роздріб. Ти сам роздріб. Це ти сам роздріб. Кафе, ресторани. От, і Поляну я вам казала, куди дзвонила до когось, так само ця точка раніше відплатився Тростянець, тому що він по реєстрації виноград платив, а тепер буде платити по точці, по місцю знаходження. І значить буде тут. Якщо підприємець з тої чи іншої причини не зареєструвався, не став на облік, чи свідомо цього не зробив, які методи впливу? А він не зможе торгувати. Він не зможе торгувати. Там ліцензія, там все ліцензія. Там вже ліцензія сказана. Обов'язково ліцензія, касовий апарат. Це обов'язкові умови. Він дуже скоро засвітиться, якщо він десь буде продавати. Доброжелателів багато. Які адміністративні санкції йдуть по департаменту, це не наші. По департаменту з акцизного податку. По департаменту штрафи великі. На Слуцьку сидять. 8,5 тисяч, я там знаю, як вони приїжджають, Єва Горілка. Великі там, там більше десятка тисяч. Тобто виручка... Їм не вигідно. Їм не вигідно цим займатися, бо якщо це засвідчується, йдуть штрафи не по нашій лінії, а по лінії ДПЗ. Це суб'єкти на загальних підставах і підприємців, так? Так, так, так. СПД фізичні особи зареєстровані і плюс юридичні. Їх ніяких по закону немає, взагалі ніяких немає. Тобто він для винесення рішення виручки і ставки все. А це аналогічно, як робили звіт по... По хмелярству, аналогічно. Так, і ми так думаємо, що було зробити такий розрахунок. Виноградарство так само йшло з виручки разом з ПДВ, хто не платник. Які питання ще? Це відповідно зараз ціни виростуть?
Да? Я вам сказала, як ціни виростуть. Якщо тютюн, то на 5% максимальної ціни. Якщо алкоголь, ну якщо... То ж підприємець тобі зразу... Ну вибачте, якщо ресторан бере 50 чи 100% націнки, то мабуть йому оцих 3,5% можливо і не варто її піднімати, а просто з прибутку це заплатити. Це право кожного власника. А по нафтопродуктах з крапленого газу, як тоді? Як зараз? Так само, 50 солярка буде, буде 50 солярка. Ні, Оксана, ви ж скажіть, що оптовики тепер не платять. Оптовики не платять, тільки з роздрібної торгівлі, тільки з роздрібної. Якщо раніше оптовики платили, воно накручується. Виноград платився колись, і оптова торгівля платила. Тобто оптовик накрутив, якщо в нього впереді є двоє-троє оптовиків, він накрутив 1.5%, і далі роздрібник ще накрутив 1.5%, то там, вибачте, не 5% акцизу получилося, а всім уже й 10, поки воно дійшло з Крима. Або... Цей податок тільки місцевий виходить. Цей податок загальнодержавний, але він поступає по місцю знаходження торгової точки. Він буде розщеплюватися? Не розщеплюватися. Тому я оці, що вам дала по людям, тобто ви маєте індивідуально з кожним просто пройтися, більш-менш може й переговорити, яка буде ситуація. Закласти його на рік в частині тій, який виходить сьогодні по базі, я взяла жовтий листок. Не раджу. По тій лише причині, те, що я говорила, має піднятися ліцензія з другого півріччя. Вона має піднятися 10 разів. Точки можуть закритися. Тому це треба передбачити в бюджеті. Я так рахую. Можливо, сама виручка, можливо, вона і в межах міста не зменшиться, бо все одно хтось інший буде платити палити. Так, так і будуть споживати. Але просто менше буде. Знаєте, це виходить, що цей податок десь буде 50% від загального. Якщо десь скільки нас. Ні, ну так, ну, ні, реально, скільки нас? 6 мільйонів, так? Ну, так. 6 мільйонів. То я навіть по 300 тисяч на 10 це вже 3 мільйони. Ну, великий має бути. Ну, але ж кажу, ми всі... Ви зміни внесете, я рахую так, менше зараз, менше зробити його, а потім внести зміни. Ми так само податковуємо, якби в нас хоч був один місяць звітний, щоб ми могли проаналізувати. Ну, ми сьогодні голі. Ми, по-перше, не знаємо іногороднього платника. Ведь він нам нічого не давав. Ні винограду, нічого. По своїх платниках ми вибрали виноград, але по іногородніх ми не маємо виручки. Взагалі ніяк. Це ви кажете за район цього? Дай за місто. Всі лілітро маєте не нашого. Колібрі, це ж всі іногородні. Весь центр, всі супермаркети, вони всі іногородні. Вони не наші. Вони в нас брали просто патент. І 240 гривень платили, і все. Наш край, Колібріс. Наш край, Колібріс, Дункан. Бджілка ця АБЦ, теж не ваша, і сіл-електро. А що там сіл-електро? Ну, а, це 7,23 магазин. Ви знаєте, яка там реалізація? Там суперреалізація. Там в хорошому місці, на трасою. Ну то вони її візьмуть ліцензію, але що дайте всі... 200 тисяч реалізація місяць пішла, вони в листопаді відкрилися по грудню. Одного тільки тютюна з цим. Там хороша реалізація. Або тільки не пішло ті. Що ж не 2 чи 5%? Ні, ну то щось то не то. То ви самі кажете, що другу... Ні, то ні, ну так чекайте, я говорю 500 в місяць. Хай ми зменшимо до 300 тисяч умножимо на 11 місяців, бо січень нас вилетів. Це 3 мільйони мінімум треба ставити. Ну як так? 3 мільйони. Якщо ми поставимо тих 3 мільйони, ми їх повинні направити на програми, на видатки. А якщо їх не буде? Якщо вони надійдуть, то ми їх... Я розповіла, по району я дала цифру, чи не дело, 5600, по району 5 мільйонів 600 я дала. Правильно, Оксана Сергіївна казала, що коли зустрічалися з сільськими головами, інтерес повинен бути в міської раді. Звичайно, якщо ви поставите, я перепрошую, 500 тисяч, то можна їх і не легалізовувати, і не шукати. Вилагінька бюджет. Взагалі, от в мене ще питання породу. Хто це роз'яснює, що роботу має проводити
серед підприємств фізичних, чи там практично юридичних осіб? От хто має проводити цю роботу? Ну, дорослі хлопці вони... є податкові, масово-роз'яснювальна робота. А ну, так, платник сьогодні має доступ до інтернету, до всього саме. Десь на 10 лютого, коли будуть офіційні роз'яснення, є домовленості з податковою, буде кликати. Я не проти, я в межах, якщо це до 20 лютого, я в 10-х числах, я не проти зібрати отримання 100-200 чоловік, я хочу. Шановні депутати, ми останні 3 роки, коли приймаємо, останні 3-4 роки, приймаємо програми соціально-економічного будь-якого розвитку, всі підкріплені реальними коштами. Якщо ми дійсно будемо ставити якісь космічні суми, а писати програму по творчому підходу, ну тоді ми порушуємо і ну, створимо протиріччя самі суди. Ні, тут поки не зовсім вже така, і так ну, можна рахувати. Давайте пропозицію. Але скажіть мені друге, дефіцит і профіцит у нас сьогодні існує в бюджеті на цей рік? Ну, дефіцит за якщо я видумав вилучення в нас може бути? Ні, реверсної дотації не може бути. Вже нема, ті трансферти відмінили. Все, тобто реверсної нас немає. Тобто це дає право. Це дає нам право сьогодні спланувати його так, як ви підрали. Якщо сьогодні податкова дає право про те, що до 3 мільйонів можна її закладати і можна закладати. Все рівно програми вони будуть спочатку як бюджет на папері прийматись, так і програми на цього. По процесу виконання. Чи будемо невиконання бюджету і зменшувати програми, чи будемо по-іншому робити, уточнювати, чи будемо додати. Тут не міняє абсолютно різниці ніякої. Але в принципі... Ні, по суті ми для того і зібралися, щоб прийти до якогось ну, спільного... 500 закладати в рік це бо я так розумію, що ще до цього часу ми в бюджеті мали то, що їх мали контрольні цифри, вже не спрямували контрольні цифри. Сьогодні дають право місцевому самоврядуванню самим вирішити питання, то я не радую, що ми якось хочемо піднімати. Це наше право. Підприємства ці, що говорили, Волинь та Бакіт, 535 тисяч реалізацій в місяць. Півмільйона дають наші підприємства ті, що в центрі Новгороді. Я поділяю вашу оптимізм, Оксана Сергіївна, але що треба реальні речі, які в нас. Я рахую, що це буде реально. Бачите, це принаймні, може, якісь маленькі магазини не будуть брати ліцензії. Спеціалізовані, тобто реалізація все одно буде. Скільки в нас, якщо по таких великих підприємствах ви так обраховували, скільки де це прикидається? Значить, дивіться, по великих платниках, у тих, що іногородні, півмільйона, по мілкому нашому бізнесу я їм дала, приблизно, я порахувала 220 чи 230. Якось там. Місяць. 293 мільйони. 3 мільйони, це саме такий мінімум. Це мінімум саме. Далі, якщо буде поступати, ви побачите. Давайте ми отак. Я так розумію, що... Ми програми будемо лютого. Програми будемо лютого. Чуєте? У нас акцизи, ставки і бюджети. У мене така пропозиція. 20 лютого має бути вже приблизно перша база. Розрахунок і будемо. В січні місяці, я так розумію, 28 січня ми маємо прийняти бюджет, так? Чи ні? Чи ви не приймаєте? Ні, ми приймаємо. Але найкоротші терміни, треба його прийняти. Ні, нам треба прийняти бюджет до першого. Сьогодні 21 число, а то ще поки вихідні, то й буде 28. Скільки тут є? Тому я рахую тако. Зараз от беріть до уваги, десь там 2 чи 2,5 чи 3 мільйони. В лютому будемо 20 лютого мати вже базу реальну, більш-менш реальну. І тоді будемо ми її коректувати. Це ж приймається бюджет, потім вже касове виконання здійснюється. Тоді будемо коректувати, чи це в сторону плюс, чи це в сторону мінус. І будемо дивитися. Та й будемо тоді її вести. Якраз під програми підспіємо вже. І все на то. Ви наче є.
Беремо за основу. Без палива скільки беремо за основу? 2,5 чи 3 мільйони? Ну скільки беремо до цього? Треба подивитися, що як скласти видатки, то тоді будемо на ньому і регулювати. По видатках ми розпишемо на 10. 2,5, лучше меншу планку, потім що буде виконання. Але це на зимовики. Олена Олександровна, 2,5 мільйона саме дохідніше. Давайте далі. Ну це нормально, тут ще є ваше питання. Чи будемо дивитися до проєкту рішення? Якщо хмелярська ну, десь то зняли, то тут як нічого. Проєкту рішення дивимося, так, депутати?